Змінювання іменників запитаннями називається відмінюванням. В українській мові є сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий та кличний. Зараз на дошці я запишу скорочену назву цих відмінків: Називний, родовий, давальний. Знахідний. Орудний, місцевий та кличний відмінок. Давайте провідміняємо іменник кулька. Кулька. Називний відмінок відповідає на питання хто або що. В нашому випадку це питання що. Називний відмінок називає предмет що? Кулька. родовий відмінок немає кого чого. Кульки. В нашому випадку запитання чого кульки. Давальний ми даємо кульці. Кому чому? Знахідний знайшли кого що кульку. Орудний. Граємося з ким чим? З кулькою. Місцевий. Стрибаємо на кому на чому. На кульці. І кличний. кличемо її. Кулько. Ви можете помітити, що в усіх відмінках у слові кулька, коли ми її. Це слово провідміняли різні закінчення. У називному відмінку це закінчення а. кулька. У родовому відмінку це закінчення і. кульки. У давальному закінчення і кульці. У знахідному закінчення у кульку. У орудному це закінчення ою, кулькою. Місцевий на кульці закінчення І. І кличний кулько закінчення О. А тепер поговоримо про те, коли вживаються відмінки. Кличний відмінок не має питання, саме тому він вживається у звертаннях. Наприклад, речення. Ластівко, повертайся весною. В даному реченні у нас є звертання. Ластівко. Звертання ми пам'ятаємо, що виділяється комою. І іменник ластівко стоїть у кличному відмінку. І він має закінчення О. Форма називного відмінку однини є початковою формою іменника. А ось, наприклад, іменники у місцевому відмінку завжди вживаються з прийменниками. Ми пам'ятаємо, стрибаємо на кульці. У нас є іменник кулька. І він оживається в даному випадку у місцевому відмінку. Стрибаємо на кому на чому. Закінчення І, і ось прийменник на. Тобто у місцевому відмінку вживаються іменники разом з прийменниками. А також називний відмінок однини, якщо у реченні вживаються е, такі іменники або називний відмінок множини, то вони є підметами. Наприклад, каченя плаває у ставку. В даному реченні є іменник каченя. Це називний відмінок, бо він відповідає на питання, хто або що, і каченя. Воно одне, тому це однина. Отже, це підмет. Каченя плаває у ставку.